мультик вже закінчився. А ось вам і віршик загадка. 7 доріжок в неї є, кожна голос подає. Як гравець торкне всі 7, стане весело усім. Це гітара? Так, правильно. А що є у гітари? Струни. А як тоді у неї утворюється звук? Так само смичком чи ні? Ні, руками. Пальцями відтягуючи струни. Бренькаєш. Ну, і в якому тоді будиночку ми знайдемо гітару? У струнному. У струнному будиночку живе ще один музичний інструмент, який ви всі добре знаєте, бо він для нас рідний. І як він називається? Бандура. О, а в якій країні найчастіше всього можна її почути? У нас, в Україні, так, це наш український музичний інструмент з чудовим скляним звучанням. А раніше його називали кобзою. Тарас Григорович Шевченко назвав свою збірку віршів «Кобзар» на честь кобзарів, які грали на кобзі та співали пісні про простих людей. Згадаймо, українських козаків, у яких кобза була улюбленим музичним інструментом. Згодом кобза стала називатися бандурою. Україну прославляє, хоч не знає слів. Тугу людям розганяє многострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай. Мов ясну лелія в зброю. Хто вона, вгадай? Ну, звичайно, що бандура. А ще кажуть у народі: привітайте бандуристок, дівчаток маленьких, що заграють, заспівають пісню веселеньку. І знову вір-загадка. Давай. У руки ти його береш, то розтягнеш, то стиснеш. Якщо це повторювати, починає він грати. Збоку клавіші ряди, щоб співати на всі лади. Не рояль і не тромбон. Що ж це? Акордеон. Так, це акордеон. А які в нього є родичі? А давай я загадкою. Давай. Що за гість прийшов у дім? Скільки гудзиків на нім? А почнеш їх натискати, починає гість співати. Це що, гармошка чи баян? Молодець ти. Це дуже популярні музичні інструменти, на яких грають на святах, днях народженнях, весіллях. Всі ці інструменти – одна велика дружна родина. А що є в акордеоні? Кнопочки і клавіші. А як на ньому грати? Двома руками. Однією натискаєш клавіші, другою на кнопочках граєш, та ще й водночас то розтягувати міхи інструмента, то у різні боки знову розтягувати, стягувати і так. Ну так, ти знаєш, це, мабуть, такий дуже складний інструмент, але його, я думаю, не варто боятися, і його взагалі всі дуже полюбляють. І залишається дізнатися, чому він зветься акордеон, мені дуже цікаво. Ну, якщо натиснути на ньому одразу кілька клавіш, то утворюється кілька звуків, тобто акорд. 4. Звідси і назва – акордеон. А в якому ж будиночку і в якому сімействі живе акордеон? У клавішному теж. Так, але він ще й духовий інструмент. Для кожного звуку всередині інструменту є вузькі, тонкі металеві пластинки, які називаються язичками. Так, коли музикант розтягує міхи акордеона, в інструменті подається повітря, і від чого язички починають коливатися і відтворювати звук. Кажуть, вселити дух, вдихнути його, тому такий інструмент називається духовий. От і все на сьогодні, любі діти. Ми повернемося до своїх звичайних справ. До побачення. Ялок заповнить Олю і з'явиться умить. Ялоля світ дитячий, де так цікаво жить. Я Лолі кожен з